Перед судовим засіданням адвокат підозрюваної Павло Буділка продемонстрував присутнім висновок судді Шевченківського районного суду, де зазначено, що під час засідання 5 червня на суд здійснювали тиск. Написав, що на нього тиснули. Тобто, ви написали про те, що активісти були проплачені. Скажіть, будь ласка, де є фактаж? Я буду проти того, щоб активісти більш взагалі не мали доступу до правової системи. Під час засідання суддівська колегія, зважаючи на карантинні заходи, перебувала в іншій залі суду. Спілкувалася з присутніми через відеозв'язок. Адвокат підозрюваної Павло Буділка заявив, що відеоплівки з камер спостережень були змонтовані і не відображають реальної ситуації під час трагедії. Продемонстрував присутнім висновки двох запорізьких судово-медичних експертів, де зазначено, що 29 травня у квартирі Суханової стався нещасний випадок. Захисник підкреслив, у діях доглядальниці немає кримінальної складової, вважає її соціально безпечною і пропонує у якості запобіжного заходу домашній арешт. Ященко Галина Васильівна, вже інший судовий медичний експерт, констатує нещасний випадок поза виробництвом. Покази потерпілої ГАК, вона поясняє обставини, які самі по собі не є якимось, що свідчить про будь-які кримінальні події. Підозрювана Ірина Суханова, котра зараз знаходиться в слідчому ізоляторі, давала свідчення також через відеозв'язок. Натомість сторона обвинувачення наполягала на продовженні тримання Суханової під вартою, зважаючи на тяжкість злочину. На сьогодні органи досудового розслідування проводять слідство в рамках кримінального провадження, зокрема, допитують свідків. В нас зараз надходять численні заяви від інших мам, які також лишали своїх дітей на догляд цієї няні. Всі заяви у слідчого. Зараз назначають всі експертизи, зокрема, психологічна для підозрюваної. Також буде комплексна судово-медична експертиза з урахуванням нових обставин з відеозаписів. Що ж таки було причиною смерті та інші експертизи? Після дебатів судді озвучили рішення – апеляційну скаргу захисника підозрюваної Павла Буділка не задовільняти. Ірину Суханову залишити під вартою на 2 місяці. Дочку я вже не верну, а наказати хочу. Доньку я вже не поверну, а покарати хочу за те, що її вбили жорстоко та безжально. Маленька дитина Янгол не зробила нікому нічого поганого. Як так можна було вчинити, не можу зрозуміти. Нагадаємо, Ірина Суханова організувала у власній квартирі на 5-му поверсі багатоповерхівки у Шевченківському районі Запоріжжя неліцензовані ясла. Цей приватний дитячий заклад працював протягом 5 років. Цьогоріч, 29 травня, батьки однорічної Олесі Гак віддали жінці свою дитину на догляд. За годину дівчинка померла. 5 червня Шевченківський районний суд Запоріжжя ухвалив запобіжний захід – тримання підозрюваної під вартою до 2 серпня. Ольга Ларіонова, новини на Суспільному, Запоріжжя.